З казни до власної кишені на Прикарпатті керівників приватного підприємства судитимуть за привласнення бюджетних коштів. Підробивши акти виконаних робіт, вони прибрали собі до рук понад 260 тисяч, призначених на капітальний ремонт Тлумацького відділення поліції. Вказані особи привласнили бюджетні кошти у сумі 266 тисяч гривень, які виділялись для ремонту Тлумацького відділення поліції. Вказані кошти виділялись із місцевого бюджету. Особи привласнили кошти шляхом внесення, вони не виконали повністю роботи і внесли до актів виконаних робіт неправильні відомості. Наразі з метою відшкодування завданих збитків прокурори заявили цивільний позов і накладено арешт також на майно фігурантів. Якщо їхню провину доведуть, зловмисникам загрожує до 8 років за ґратами з позбавленням права обіймати певні посади.